Вперше у Рівному міський центр зайнятості влаштував інтерактивний масовий захід змагально-мотиваційного характеру, в якому взяли участь ті, хто навчається за спеціальністю перукар. Організатори сподіваються, що саме такий формат профорієнтаційної роботи буде сприйнятий публікою і підвищить мотивації до здобуття актуальної на ринку праці професії перукаря. На цей захід ми запросили молодих осіб з числа безробітних, як правило, молодих осіб переважно. Так само з метою, можливо, хтось ще немає професії, можливо, хтось хоче перевчитися, так як на сьогодні професія перукаря є актуальною на ринку праці, і з метою націлення на заняття власною справою. На гостини також завітали школярі випускних класів, професійно-технічних закладів, безробітна молодь та працедавці. Учениця Рівненського центру профтехосвіти Державного центру зайнятості Надія свій вибір вже зробила на користь перукарської справи. Надзвичайно подобається перукарська справа і дуже велике бажання в майбутньому розвиватися високо і бути майстром вищої категорії. Нечасто у перукарській справі зустрічаються чоловіки. Проте учень Рівненського професійного училища сервісу і дизайну Олександр Крапишин мріяв стати перукарем ще з дитинства і вже має досягнення в улюбленій справі. Це недавно ми приїхали з Києва, захищали Рівненську область, Снігова королева. Я взяв перше місце за плетіння і гран-при. І також був конкурс «Бурштинові зорі», взяв два других місця. Зараз я працюю, а в подальшому теж кар'єрний рост. Конкурсанти показали гостям та працедавцям рівень своїх професійних навичок. Вони майстерно виконували конкурс на чоловічу та жіночу стрижки з укладкою. Співорганізатор заходу, директор студії «Дольче Віта» Вікторія Бордюх переконана, що професія перукаря досить популярна, проте в їхніх інтересах популяризувати її. Тому цей захід має змінити уяву молоді про престиж такої освіти. Проводимо підвищення кваліфікації і тематичні семінари навчальні. Будь-яку професію можна отримати дуже доволі швидко, але головне бажання – терпіння і старання. Учні 9 класу Маша та Микола вважають перукарську справу не своїм покликанням, але від роботи майстрів ножиць вражені. Робота перукаря, звісно, є дуже цікавою та екстравагантною, з нею можна багато експериментувати. Ну, особисто моя думка, я не здатний до такої праці, як перукар. Загалом усі заходом залишились задоволені. Були й ті, хто після профорієнтаційної роботи замислились над вибором професій. Я б хотів в майбутньому бути перукарем, і мені сподобався захід, що тільки що дівчата робили хоп. І до нас заклад приїжджали дівчата і хлопці, нам робили прически. Івана Пристайович, Віталій Гудилко, випуск новин.